Сьогодні, 7 грудня, в Україні відзначається День місцевого самоврядування. З нагоди свята у Великій залі адмінбудинку відбувся святковий концерт. День місцевого самоврядування – це професійне свято всіх, хто працює в багатотисячному загоні народних обранців усіх рівнів – від обласних до сільських рад. З професійним святом колег привітав голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк. Це ті люди, які тут працюють, які формують в першу чергу відношення людей до влади. От я вам дякую всім, що завдяки вам, в принципі, в Пирятинському районі, не буду казати за Україну, не буду говорити за іншу, а в Пирятинському районі сформовано нормальне відношення до працівників місцевого самоврядування. Як не вам вирішувати усі проблеми місцевих громад? Як не важко, особливо в теперішній час? Скільки всього всяких проблем, скільки зауважень люди, перш за все, йдуть до нас, до депутатів, до сільських голів, і ми з вами вирішуємо їхні питання. Голова районної державної адміністрації Олег Куча також привітав працівників органів місцевого самоврядування. Депутати різних рівнів – це місточок співпраці і почуття того, що і розуміння від громади до влади. І ви справляєтесь з цим. За це вам щира вдяка. Те, що ви чуєте громаду, працюєте на благо розвитку всього нашого Пирятинського краю. То дозвольте побажати вам міцного здоров'я, успіхів, щоб ваша енергія ніколи не залишала вас, щоб ви завжди були активні, дружні і завжди справлялися своїми обов'язками. З нагоди професійного свята депутати районної і сільських рад та працівники місцевого самоврядування були нагороджені почесними грамотами за сумлінну та старанну роботу заради добробуту Пирятинської громади.